Найбезпечніше місто планети. У Женеві зараз безпрецедентні заходи безпеки. Завтрашні переговори відбудуться на віллі Лагранж. Навколо неї вже встановили металеві бар'єри та кілометри колючого дроту. А охоронятимуть її тисячі силовиків. Востаннє це швейцарське місто так готувалося до приїзду політичних титанів 36 років тому, коли там зустрічалися Рональд Рейган та Михайло Горбачов. А яка вона Женева сьогодні? Дивіться. Набережна й прилеглі вулички за кількаметровим парканом. До озера не пускатимуть ні пішоходів, ні автівки. Навіть човнам та катерам заборонили наближатися до пристані впродовж однієї доби. Закрите над Женевою і небо. Запущені безпілотники вилучатимуть, а на власників чекатимуть штрафи. Думаю, цікаво провести захід для двох світових лідерів, як то Байдена та Путіна. Але у нашому повсякденному житті є недоліки, особливо що стосується транспорту. Поліція у Женеві на кожному кроці. Чергують військові машини, стоять радіолокаційні станції швейцарської армії. Всього до охорони порядку у місті долучили 3 тисячі силовиків. Головне завдання – захистити від потенційних терористичних загроз віллу Лагранж, міжнародний аеропорт, дипвідомства та готелі. На один день також перекриють міст Монблан і під'їзд до готелю «Інтерконтиненталь», де зупиниться Джо Байден. Терористична загроза в Швейцарії та Європі залишається високою, що засвідчує звіт наших спецслужб. Актуальні загрози є з боку войовничих, екстремістських груп, можливі акції протесту. Ми перебуваємо у стані підвищеної готовності і розгортання сил є значним. Не працюватимуть у середу ресторани, бари та крамниці. Звісно, що це втрата, але варто подивитися на все ширшим поглядом. Ця подія цікава для Женеви. Думаю, вона зіграє позитивну роль для політичного іміджу міста. Що стосується звичайних людей, нам не пощастило, але це всього на один день. Останні приготування і у віллі Лагранж. Всередині пам'ятника архітектури підфарбовують старовинні двері й золоту ліпнину. А для кожного з трьох поверхів історичної будівлі швейцарці підготували близько 30 квіткових композицій. За даними медіа, у букетах домінують спокійні білий та зелений кольори. Водночас женевські кондитери презентують так звані торти миру з прапорами США та Росії. Востаннє швейцарське місто так ретельно готувалося до приїзду високопоставлених гостей 36 років тому. 19 листопада 1985 року там вперше зустрілися американський лідер Рональд Рейган і глава Радянського Союзу Михайло Горбачов. Згадую, як ми були вражені. Затамували подих, коли вийшли Горбачов та Рейган. Усі розуміли, це знак, що холодна війна закінчується. У ті часи відбувалося багато подій, які змушували нас переживати за майбутнє людство. Але тоді ми побачили, як ці двоє тиснуть руки один одному. Джо Байден зустрінеться з Володимиром Путіним вперше після інавгурації. До цього зустрічалися лише один раз – 2011 року в Москві. Тоді Путін обіймав посаду прем'єра, а Байден – віце-президента США. Переговори розпочнуться у середу о 13-й. Спершу – бесіда у вузькому складі. Окрім Байдена та Путіна, будуть присутні держсекретар США Ентоні Блінкен та очільник російського МЗС Сергій Лавров. Опісля розмови продовжуються у розширеному складі. Після кави-брейку лідери зустрінуться ще раз. Потім проведуть окремі прес-конференції. Однією з головних тем переговорів стане Україна та агресія Росії. Ми добре розуміємо позицію президента Сполучених Штатів. Ми не бачимо ризику для того, щоб на цій зустрічі за нашою спиною була досягнута якась домовленість щодо України. Ми дуже чітко довели до наших партнерів, що жодні домовленості стосовно України, досягнуті без України, нами визнаватися не будуть. Окрім цього, лідери обговорять перспективи розвитку двосторонніх відносин, питання стратегічної стабільності, боротьбу з кіберзлочинністю, економічне співробітництво та проблеми клімату. За подіями дня спостерігатимуть біля 500 журналістів. Акредитацію хотіли отримати втричі більше медійників. Втім, після ретельної перевірки їхніх документів виявилося, що більшість не були справжніми співробітниками ЗМІ. З яких країн надійшли фейкові заявки, у Женеві не уточнюють. Всього під час саміту президентів працюватимуть два прес-центри. Один знаходитиметься неподалік вілли Лагранж. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер.